У Львові сьогодні переобирали запобіжний захід В'ячеславу Зінченку. Це підозрюваний у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. На місці зараз працює мій колега Роман Гаврилів, і він зі студією наживо. Романе, вітаю. Тож розкажи, як відбувалося засідання і, власне, що вирішив суд? Вітаю, Олександре. Приблизно півгодини тому Галицький районний суд міста Львова вже продовжив запобіжний захід підозрюваному в вбивстві Ірини Фаріон до 17 листопада включно. Донька вбитої мовознавиці Софія Семчишин розповіла нам, наполягатиме на довічному ув'язненні тому, чию провину таке слідство доведе. Її пряма мова. Я задоволена тим, яким буде слідство. Я впевнена, що всі докази будуть доведені, поки він підозрюваний. Звичайно, що ще йде слідство, але ми впевнені, що всіх винуватців у цьому жорстокому вбивстві у Львові знайдуть і покарають. Також у залі суду був присутній сам підозрюваний В'ячеслав Зінченко. Раніше на апеляційному засіданні, наприклад, він був дистанційно. І він вважає, що на нього полюють російські спецслужби та радикально налаштовані співвітчизники. І ось, що він ще сказав нам. Я вважаю, що моєму життю загрожує небезпека. Так що, знаєте, якщо зі мною щось станеться, то я себе вбивати в ніякому разі не збираюся. Мене хоч і максимально ізолювали, але ви не уявляєте, навіть через металеву решітку і навіть через бетонні стіни я вашу підтримку відчуваю. Дякую кожному. Крім цього, сьогодні продовжили строк проведення досудового розслідування ще на півроку. На цьому наполягали прокурори. Адвокат В'ячеслава Зінченка Ігор Солома тоді вимагав їхнього відводу. Мовляв, прокурори звинувачував їх в упередженості. Мовляв, має фото, де, власне, прокурори в обіймах доньки Ірини Фаріон Софії Семчишин. Суд скаргу відхилив. Наразі в мене вся інформація. Студія, повертаємось до вас. Романе, дякую за цю інформацію. Нагадаю, це був Роман Гаврилів зі Львова, де сьогодні подовжили тримання під вартою для підозрюваного в убивстві Ірини Фаріон.